Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про роботу закладу в умовах війни. Скажу, що з самого початку ми були всі в шоці, що на Україну здійснився такий напад і агресія. І в шоці до сьогоднішнього дня, тому що гинуть наші люди, діти. Але я хочу похвалитися своїм колективом, як педагогічним, так і студентським, бо ми ніколи не були ні до чого байдужі, а особливо до такого, як зараз створюється в Україні. І практично з перших годин оцього вторгнення наші люди були активні. Почалося все з того, що ми тут організували територіальну оборону, де увійшли працівники, студенти, жителі Новоселища. Ми обладнали блокпости, наші працівники очолили цю громадську оборону територіальну. Тому що на перших порах, чесно кажучи, ніхто дуже не орієнтувався, як від того боронитися. І практично були люди, які заїжджали, і машини десь ззовні, то практично ці люди моніторили це питання, перевіряли документи, дивилися не тільки в селі Новоселище, а й в колишніх селах, як приїжджали електрички з Тернополя, дивилися, хто виходить. І, до речі, були дуже цікаві моменти, що були такі люди підозрілі, які, можливо, мали якусь мету на нашій території щось таке творити негарне. А далі ми працювали і допомагали, чим можемо, і допомагаємо сьогодні. Наприклад, ми організували збір коштів одноденного заробітку. Зібрали ми 67 тисяч гривень, яких перевели на Збройні Сили України. Після того була така потреба плести маскувальні сітки, і ми виділили приміщення, зібрали наших працівників, організували наших односельчан, і всі дружньо плели дуже багато сіток, десь 2 тижні. Після того нам була вказівка, щоб ми підготували місця для тимчасово переселених. Ми підготували такі ліжко-місця, вони сьогодні, але вони ще на сьогодні не заселені. Але знову ж таки, для того, щоб утримати якось цих, що до нас приїдуть, ми організували збір коштів. А так як їх нема, ми пішли таким шляхом, що ми залучили наших працівників, студентів, наших односельчан. І зараз організували такий центр допомоги Збройним силам України. І що ми робимо? Ми готуємо їм їжу і возимо. 2 тижні це в нашому районі, будемо так казати. Обов'язково збираємо такі речі. А ті люди, які від нас пішли на війну, і ми знаємо, де вони є, ми їм збираємо отакі передачі, посилки, щоб вони там не бідували, щоб вони могли якось нормально собі забезпечити нормальні умови. Хочеться відмітити окремо, що перед Великодніми святами, щоб у них так само було щось посвячене, щоб вони відчули, що ми завжди з ними. Ми їм зібрали пасочки, крашенки, писанки, будемо казати, і ковбаски трошки їм там виділили, і відправили їм так само, їм і тим людям, що коло них служать, щоб вони гарно собі відсвяткували. Тому що ми самі розуміємо, що отой дух має бути підтриманий. І я завжди радуюся, що в наших українських людей є такий дух, з яким ми обов'язково переможемо. А далі хочу ще сказати таке, що в коледжі навчається 570 студентів, крім заочників, величезний колектив. Є наші люди і студенти на передовій. Наші студенти, ми завжди з ними маємо такий зворотній зв'язок, і тому ми завжди моніторимо, що вони роблять, чим займаються. І хочу сказати, що не тільки в нашому районі, але і поза межами району вони хто волонтерить, хто плете сітки, хто допомагає армії харчами, хто демонструє свої кулінарні здібності. Є такі, що возять на передову, є такі, що варять їжаки.
Тобто наші студенти, і ще навіть хочу сказати, що не тільки в нашому районі, дехто виїхав із-за межі України і звідти організовують волонтерську допомогу, наприклад, з Чехії наступала, ну, поступала сюди. Так що ми, як кажуть, чітко працюємо і хочемо все зробити, щоб наша перемога була якнайшвидше. Ми переможемо скоро, і добре було б якнайшвидше. Але в зв'язку з тим, що коледж дуже, ну ви знаєте, президент зараз і всі, і ми розуміємо, що напевно все ж таки буде продовольча проблема після цієї війни. І хочу сказати, що ми засіяли поля, тобто ми цю програму, ну ще будемо дещо сіяти, але не про то. Наш коледж важливий в чому? В тому, що ми готуємо працівників для сільського господарства. І ті студенти, які зараз будуть випускатися, вже деякі працевлаштовані, в тому числі і в господарства різні, і в фермерські до своїх батьків, і в великих холдингах теж працюють. І якраз ми готуємо тих людей, які зайняті в сільському господарстві повністю. Тобто ми готуємо людей, які вирощують тварин, ми готуємо спеціалістів, які будуть лікувати тварин, ветеринарних лікарів. Ми готуємо людей, які організовують вирощування сільськогосподарських культур, організовують фермерські господарства, забезпечують механізацію. Наші працівники, до речі, в Рембатах зараз ремонтують техніку. Отже, ми всіх готуємо якраз для того, щоб забезпечити післявоєнні роки безпеку, ну, якусь частинку, щоб ми забезпечили цю продовольчу безпеку, щоб ніхто, всі були задоволені, ніхто, як кажуть, нічому не потребував потреби. А що ви побажали нашим українським захисникам та захисницям? Я перед тим, як побажати, я хочу їм подякувати. Подякувати за їхню мужність, за їхню віру, що вони такі стійкі, і от ні в якій мірі вони не сумніваються, що ми переможемо. І хочу побажати, щоб тої крові було якнайменше, і щоб та війна закінчилася якнайшвидше. А Україна буде все, і все буде Україна. І хочу побажати якнайшвидшої перемоги, щоб вони повернулися до своїх сімей, до дітей, до родин, щоб були щасливі, здорові, і щоб все було в нашій Україні гарно, як зараз на вулиці, щоб все розцвіло в їхніх серцях, в душах, бо ми є велика нація, і нас знищити неможливо. Слава Україні! Героям слава! Дякую!